Хоч би чого хотіли терористи, хоч би чого домагалися, їм ніколи це не отримати. Українці продовжують вести боротьбу на різних фронтах та вірять лише в перемогу України. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Сьогодні наше місто в жалобі. Кременчужани попрощалися зі своїм захисником Володимиром Бутником, який разом з іншими воїнами боронив спокій українців. Світла пам'ять та шана герою. Сьогодні знову похмуре небо огорнуло місто сумом. На превеликий жаль, кременчужани попрощалися зі своїм захисником Володимиром Бутником, який героїчно загинув 12 листопада, тримаючи оборону на фронті. Міський палац культури приймає людей, які в останній путь проважає солдата Бутника Володимира Марковича. Це був видатний такий хлопець, він на будівництві був дуже такий відомий чоловік в нашому місті. Дуже працьовитий був, талантливий. Він був призван від нашого РТЦК та направлений в одну із частей Національної гвардії України. 12 листопада 22-го року під час наступу ворожих військ під Горловкою він загинув. І сьогодні ми проведжаємо його. Чоловіка всі знали як спокійну і добру людину. Він навіть комахи не образив. Був майстром на всі руки у сфері будівництва. Біль з часом стихне, але пам'ять завжди буде жити. Після того ми з ним зустрічались постійно. Роботяга страшний, скрупульозний настільки. А взагалі він тихий, спокійний, мирний чоловік. Дуже тихий. Він просив мене, забери мене до себе в 57-ю бригаду. Ну, це невозможно. Володя відрізнявся тим, що він завжди міг прийти на допомогу молодшому, допомогти старшому. Тобто все, що добре кажуть про колишніх вихованців, про випускників, це стосується Володимира. І на сьогодні залишаються тільки самі найкращі спогади, особливо у тих людей, які його навчали, які його знали, які, скажімо так, з ним зустрічалися. Дуже скромний, дуже виважений. Патріота провели в останню путь, стоячи на колінах. Володимира поховали на Алеї Героїв на Свіштовському кладовищі. Артем Ребров, Іван Каченко, Кременчуцькі новини. У День гідності та свободи біля пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні кременчужани вшанували пам'ять героїв, які поклали життя у боротьбі з ворогами України. На знак вічної пам'яті – хвилина мовчання та квіти до меморіального знаку. Вся Україна вшановує пам'ять полеглих хвилиною мовчання. Тож, будьмо гідними своїх героїв. Вшануємо невмирущу пам'ять про загиблих героїв Небесного війська і всіх тих, хто поліг, захищаючи нашу гідність та свободу. Саме в цей день найгостріше відчувається сила єдності та безмежна гордість за те, що наша батьківщина багата на справжніх героїв. Першого листопада – День гідності та свободи. Сьогодні мільйони українців знаходяться під окупацією рашистів. Але всі ми об'єднані жовтою стрічкою. Це символ опору російській окупації та підтримки незламних українців, які чинять спротив на тимчасово окупованих територіях. Журналісти телеканалу «Кременчук» долучилися до флешмобу «Жовта стрічка». Боремося та усіх поборемо, летять кулі, а ми міцно стоїмо. Поспілкуватися з депутатами різних рівнів, дізнатись про структуру управлінської сфери та роботу місцевого самоврядування. Усе це змогли зробити учасники програми «Молодь і влада». У рамках цього проєкту заступниця міського голови Ольга Усанова розповіла про найважливіші аспекти її роботи. Як пройшов захід та які враження в учасників – дивіться у наступному сюжеті. Ще одна цікава зустріч відбулася в офісі молодіжного парламенту Кременчука для учасників проєкту «Молодь і влада». Програма стартувала майже місяць тому, і за цей час юнаки та дівчата встигли дізнатись багато нового про управлінську сферу. Сьогодні в нас останнє теоретичне заняття. Учасники під час занять мали можливість поспілкуватися з заступниками міського голови, спеціалістами різних департаментів, структурних підрозділів виконавчого комітету Кременчуцької міської влади.
У ролі спікерки на сьогоднішньому заході виступала заступниця міського голови Ольга Усанова. Вона розповіла учасникам програми про діяльність міської влади, обов'язки і повноваження, а також поділилася із молоддю безцінним життєвим і професійним досвідом. Дуже важливо, щоб молодь наша отримувала додаткову освіту. Вона може полягати в будь-чому. Це може бути і якась прикладна освіта, а це може бути і освіта, яка стосується нашого державного устрою, місцевого самоврядування. Це допоможе нашим молодим людям як в профорієнтації, так і в розумінні, як функціонує суспільство в нашій державі. Оскільки програма «Молодь і влада» вже добігає кінця, учасники та учасниці можуть сміливо ділитись своїми враженнями. Дуже рада, що записалася на цю програму. Я дізналася багато нового. Зустрілася з самоуправлінням нашого міста. Була на різних цікавих екскурсіях, де я завжди хотіла побувати, але без цієї програми в мене це не вийшло. Програма мені дуже сподобалась. Вона мені допомогла визначитись, в яких напрямках я хочу далі працювати, бо моя професія напряму зв'язана з політикою. Мені дуже сподобалося. Цікаві були дуже екскурсії та цікаво було слухати спікерів. Вся сила в знаннях. На цьому вкотре наголошує заступниця міського голови Ольга Усанова і закликає молодь розвиватись та самовдосконалюватись. Я б дала пораду отримувати знання будь-якими доступними способами, незважаючи на те, що зараз складно, що зараз дистанційне навчання. І це додаткові труднощі створює для молодих людей, але необхідно в молодому віці отримувати знання. Для того, щоб потім, ми ніколи не знаємо, що саме тобі може знадобитися, але чим більше знань ти маєш, тим більше успіху буде в майбутньому. Нагадаємо, що організаторами програми є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Управління молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Кременчуцькі правоохоронці посилюють патрулювання на вулицях міста та Кременчуцького району у вечірній та нічний час доби. Про роботу правоохоронців, які щодня на варті закону та порядку – наш наступний матеріал. Через відключення світла внаслідок ударів рашистів по критичній інфраструктурі України кременчуцькі правоохоронці посилили кількість патрулів, які забезпечують порядок в місті у вечірній та нічний час доби. До патрулювання міст та сіл Кременчуцького району залучили працівників Кременчуцького райуправління поліції, батальйону поліції особливого призначення обласного главку, поліції охорони, військовослужбовців Національної гвардії і представників добровольчих формувань. Визначені згідно аналізу території, певні квартали, де більше вчинення вуличних злочинів та пограбувань, а також адміністративних правопорушень, на ці території, на ці маршрути накладені на карту, відповідні проводяться заходи. Щоденно ми без вихідних нашими силами, спільно з передними силами проводимо ці патрулювання. Під час чергувань правоохоронці виконують кілька важливих функцій. Контролюють стан правопорядку, реагують на повідомлення про правопорушення, проводять профілактичні заходи і надають необхідну допомогу. Правоохоронці закликають мешканців у разі виявлення підозрілих осіб, автомобілів або предметів, а також за наявності інформації про злочини і події, варто телефонувати на номер 102. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Пушкін, прощавай! За рішенням сесії міської ради Кременчук попрощався з пам'ятником російського поета. Погруддя відправили спочивати. Пушкін – все. Сьогодні був останній день Олександра Пушкіна у Кременчуці. Пам'ятник російському поету на одноіменному бульварі демонтували. Це російський письменник, а враховуючи російську агресію, вважаю недоречним встановлення і збереження пам'яток російським письменникам. Пушкін – це представник російської культури, культури ворога, і я вважаю, що його потрібно було демонтувати ще від подій 2014 року. Відповідне рішення про демонтаж ухвалили на сесії Кременчуцької міської ради у рамках всеукраїнської деколонізації. Працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» за допомогою перфоратору від'єднали погруддя від постаменту та відправили у напрямок російського військового корабля. Варто зазначити, що в процесі деколонізації перейменували і сам бульвар. Відтепер він має назву «Бульвар українського відродження». Кременчужани згодні з рішенням міської влади та вважають, що саме час позбавитись від всього, що нагадує
згадує про рашистів. Пушкін для української культури та для України не має нічого цінного. Це не наша культура, це російська культура. Тому йому місце в музеї. Правильно зробили. У нас, слава Богу, вистачає своїх і героїв, і історії свої у нас вистачає. Українці все одно найкраще. І то дурні нас, що тронули. Вона не знала, що робила. Хай читають історію. Валерія Лисенко, Марія Бардаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Сьогодні працівники КП «Благоустрій Кременчука» на площі Перемоги почали встановлювати каркас майбутньої красуні ялинки, яка буде милувати око містянам та гостям і допоможе на хвилину відпочити від новин. З 20 листопада по 18 грудня триватиме чемпіонат світу з футболу, за яким будуть слідкувати мільйони людей з різних куточків світу. Чемпіонат світу проводиться один раз на 4 роки. Деталі – далі. Чемпіонат світу з футболу – головна подія спортивного 22-го року, а також ключова подія у світі футболу за останні 4 роки. Вчора в Катарі стартував чемпіонат світу з футболу 2022 року. 32 країни-учасниці будуть змагатися на Мундіалі за звання найсильнішої футбольної країни світу. На жаль, збірна України не змогла пробитися на Мундіалі у Катарі. Учасники розподілені на 8 груп, по 4 команди в кожній. Це 22-га в історії планетарна першість футболу. 20 листопада у першому поєдинку чемпіонату світу збірна країни-господарки зустрілася з Еквадором. При тому футболісти Еквадору вибороли перемогу. Фінальний матч чемпіонату світу буде зіграний 18 грудня на національному стадіоні у Лусаїлі, що вміщає 80 тисяч глядачів. Загалом відбудеться 64 матчі. Вже на наступному мундіалі, який 2026 року прийматимуть Канада, Мексика та Сполучені Штати Америки, кількість учасників зросте до 48 збірних. Слідкувати за грою можна на прямих трансляціях «Суспільне спорт», який є офіційним мовником Чемпіонату світу з футболу, а також на Мегого. Артем Ребров, Кременчуцькі новини. Не здаємось, не віддаємо своїх прав і ніколи не зраджуємо прагнення жити вільно. Ми боремося за свободу і тому сміливо крокуємо до нашої перемоги. Слава Україні та слава нашим героям!